Друзья, приветствую всех. Находимся на полі судебно-спасійний соняшник Розета от Сінгінти. Значить, по соняшнику був посіяний і оброблений євролатінгом плюс по 2 літри тут. Дали гербіцида, ну, по бур'янам, як можете бачити, бур'яни осталось. Трошки чи були перерощі, чи... Хоча я б не сказав, що це перерощі амброзія. Осталось в основному амброзія. Так, там лободу мішій таке позабирало. Це єдине, що амброзія осталось. Рішили його не сапати, не трогати взагалі. Вже, в принципі, тут його не так багато, і він його присадило, і він не росте, що значить. Рішили не сапати, просто щоб землю не ворушити, щоб зберегти трохи влагу, ну, це не помогло. Трещини такі зараз тут. Земля мокра. За останній місяць у нас було, виходить, за 30 днів десь приблизно 15 мм осадків було. Ну, земля така трошки влаги ще є. По соняшнику. Соняшник неравномірний, трошки підрівнявся по сравненню з тим, що було раніше. Ну, все одно неравномірний, є, так видно. Трохи він волнами. Так, по самому ростінню виходить. Нормальний, товстенький він, красивий. Є, що попадаються тоненькі, ну тоненькі там, де двойники покидали. Ось в цьому ряду, виходить 5 штук ось, то вони трошки тонші. Ну так, в принципі, трошки він поболів, ну верхні всі остальні листки вже нормальні. Було після посіву дуже багато ваги, осадків, і трошки він у нас болів. Фунгіцидом не обробляли, так оставили його. Так, ну такий соняшник вже видно будущу шляпку чи кошик. Міждурядя почти закрив він. Ну я думаю, що воно таке станеться вже. Може чуть-чуть щось поміняється. Так, на даний момент поки непоганий соняшник. Влаги ще трошки є, але дощ треба. Ще не критично. Було б непогано в ближайші 2 неділі, щоб пройшов якийсь дощик. Так, тріщини. Думав, будуть по лінії посєва якраз же ж. А вони в міждурядді получилися. Ось так по лінії посєва, то тріщин поки не замічав, наче. Є де-не-де. Земля м'яка, ось йдеш, аж провалюєшся. Так, поперечка трошки вища. Так, зараз прервусь. У нас, виходить, там з того краю є тунка постійно. Не вийшло її просапати вовремя. Вона ж під класику. Там просапали його. Тут, напевно, скоріше всього, да. Тут вже мене підгортали, підгорнули з балки, бо тут вже був високий і просто... Трактором, КРНом почав ламати його, то тут не підгортали. Так, зараз на паузу туди перейду та покажу. Так, перейшов, значить, сюди до тунки, це зараз в розеті. Ось все. Ну, воно одразу видно, тут і амброзія вже в розсоняшника. Так, трошки вища, бо сіяна на неділю раніше. Видно, так? Да? Раз. І пішло. Так, просапали, як вийшло. Ну, бур'яна буде хватати, бо амброзія ось отака тут. Можна було, писали там гліантексом, ну, тут у нас, виходить, 3 гектара і там та сторона чистіша. Тут за 1,5 гектара купляти банку гліантекса, добризкати, буде, треба було щось шукати, в когось перекупити. Так, ну,
Ратунку ми раніше сіяли, гібрид непоганий, от ЛГ це. Нравиться він. Цього году мало її посіяли, ну посіяли. Так, почали з нас жнива вже. Трошки ганяють вже. Не знаю, молотя чи пшеницю почали, чи овес там в той стороні є. Так, по тунки. Ну вже тут шляпка більш видніша, яка буде. Тут непогані такі вони. Тунка хоч в бур'яну, ну вона показувала непогані результати колись в нас. Вирішили в цьому году посіяти. Що посіяли? Собрали остатки прошлогодні, да й посіяли їх. Так, якийсь тут паразит ховається. Так, ну, по чистоті я ж кажу. Тут її небагато, з молодим то перечистимо її. Так. По висоті він метр, зараз покажу, в мене рост 1,70 м, мабуть. Получається, ну, чуть-чуть вище мене. Ну, в основному такий ростом, як я, по 1,70 м. Є ще отакий ось інтересний екземпляр. Ага, виходить, на кожному злі він щось цей. На кожному злі кинув шляпку. Не знаю, що це таке. І ось його бачу теж. Жирує соєшник, можете. Рішив, що одної шляпки мало. Так, бур'янів хватає тут. Тут, виходить, по тунки на той стороні був міші, от мішія там побризкали. Так більше по бур'янам нічого тут би не зробили. Так, тут заходили, розету бризкали, мабуть, трошки пришмалили. Там, наче, далі не видно, переїхали. Так, зараз заїду ще, виходить, на этот самий. Вже буду назад їхати на кукурузу. Покажу, постараюся всю. Зараз Керберус тут, а і там по путі піду 2370, я дивей покажу на сьогоднішній день, як виглядає. Так, це тут витоптано, заїжджали, тут бризкали. Так, ну от такий соняшник на сьогоднішній день. Сьогодні у нас, виходить, яке ж сьогодні число? 13, мабуть. 13 чи 14 іюля. От такий, в такому состоянии сейчас соняшник. Так, все, всем спасибо за внимание, всем удачи, пока.